Мівана – це професійна побутова хімія для дому. Версальний мус, який створений для ефективного видалення бруду, жиру, нагару та іржі з усіх видів поверхонь, в тому числі кераміки та фарфору. М'яко полірує, надаючи блиск глянцевим поверхням. Також можна використовувати для миття посуду. Спрей «Наноблиск» – це дієвий, зручний у застосуванні засіб, що легко і швидко видаляє пил, бруд, сліди від пальців із дзеркальних, скляних і глянцевих поверхонь. Спрей «Нанопро» – антиналіт, це дієвий засіб для швидкого та ефективного видалення вапняного нальоту. Підходить для очищення всіх стійких до кислот поверхонь, зокрема унітазів, біде, душових піддонів та кабін. Це універсальний засіб для миття будь-яких поверхонь, стійких до впливу кислот. Також підходить для миття сантехніки, душових кабін, ванн, раковин, фаянсових виробів, а також кахель. А ось це інноваційний продукт українського виробництва. Це професійний антижир, який видаляє жир, нагар і пригорілу кіжу з будь-яких поверхонь. Справляється за 2 хвилинки. Спрей «Нанопро» антипляма – це ефективний засіб для виведення та попередньої обробки плям різного походження. І до кожного засобу йде ось такий зручний розпилювач. І цю класну продукцію ви можете придбати в нашому магазині.